посіваю, з Новим роком вас вітаю. Сіся жито і пшениця, щоби пахла паляниця. Сіся зерно в землю дружно, щоб продила кукурудза, щоб для коника овес був, немов кудлатий пес. Працювати вам не лінь, хай уродиться ячмінь, хай картопля буде густо, а до неї ще й капуста. Хай вам родить і цибуля, завбільшки, як груша дуля, мов кулак буде часник, бо до нього кожен звик. Хай вам родять кабачки, гарбузи та огірки, буряки, не всі столові, що вдалися і цукрові. І хай вибрікують телятка, підростають поросятка, гуси, кури, все здорове, молоко, відро з корови. Щоб була з дітей утіха, а грошей півтора міха. І в почім невдовзім слові зичу, будьте всі здорові. Засіваю зірочками, що пишались діточками, онуками ріднею, українською землею. Сію, сію на весь вік, на щасливий Новий рік. Хай вас Бог благословить і від лиха захистить.